Кораблі, які рік тому були захоплені Росією, повернулися в Україну, знаходяться в Очакові. Миколаївські десантники відпрацьовують навички на Тернівському полігоні. Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Військові катери «Нікополь» та «Бердянськ», а також буксир «Яни Капу» вдома. Вчора всі три кораблі прибуксували до військового порту Очаків. Їх зустрічали і кореспонденти Суспільного. О 14-й годині поблизу військового порту Очаків почали збиратись місцеві жителі. Наталя Петрова – дружина військовослужбовця. Говорить, щасливі зустрічати кораблі. З однієї сторони, це наша невеличка перемога, що росіяни нам їх віддають. Тільки шкода, що в такому ужасному состоянні, без зброї, без усього, без журналів. Хотілося, щоб вони йшли своїм ходом і були, як раніше, озброєні. О 15.20 перший стрійки військовий катер «Нікополь» з'явився в зоні видимості. Його ведуть два буксири. За 15 хвилин катер заходить в порт. О 16.30 в акваторії військового порту заходить військовий буксир «Яни Капу». Про те, що до акваторії порту зайшов катер «Бердянськ», стало відомо о 19.30. О 18-й годині біля прохідної порту почали збиратись місцеві жителі. Тут з родиною матрос військово-морських сил Юрій Лозенков. Чоловік був на одному з кораблів, які супроводжували катери та буксир з Криму. Говорить, за планами прийти мали в четвер. Все вдалося швидше. Гордості. Гордість, звичайно, гордість. Як це повернути кораблі, які відібрали? Закону, незаконно, я в це не лізтиму. Але їх відібрали. Це наша власність, і я вважаю, що це було неправильно. На 19-ту годину було анонсовано приїзд президента Володимира Зеленського. Чекали довше. О 22-й крізь металошукачі пропустили журналістів. О 23.35 на причал, де пришвартовані повернені кораблі, приїхала делегація. Президент підіймається на буксир та катери. Те, що ми побачили, дійсно не вистачає і обладнання частково, і не вистачає, ми говорили з адміралом, деякі речі я не можу сказати, не вистачає частини озброєння. Я побачив стан, буде розслідування, ми побачимо всі деталі. Ми обов'язково звернемось до російської сторони, щоб нам повернули все, що там є. Між іншим, паралельно ми готові відремонтувати, поговорили з паном Воронченка, десь 3 місяці і все буде на ходу. Ремонтуватимуть кораблі на Миколаївському суднобудівному заводі, сказав командувач Військово-морських сил Збройних сил України Ігор Воронченко. Коли саме відправлять кораблі на ремонт – невідомо. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Андрій Ейдер, наймолодший моряк, який був у російському полоні, розказав, в якому стані Росія повернула кораблі. Там багато чого знято, навіть кухонна плита, плафони, від унітазу, насоси, що викачують. Так, дуже багато, окрім обладнання, таких мерчі, що зовсім не потрібні військовій людині. Із речей на катеру там було дуже багато речей, вже окрім моєї форми, якою я мав декілька комплектів, я мав дуже багато спідньої білизни, також там шкарпеток, але то було не просто шкарпетки та спідня білизна. Тут сенс у тому, що я військовий, і в мене все це є зі штампом ЗСУ. Тому я не розумію, навіщо російським військовим шкарпетки і спідня білизна із таким штампом. Україна розслідуватиме обставини справи повернення військових катерів, які були захвачені російською стороною. Після повного практично року в полоні ми отримуємо два
броньованих катера і буксір один. Буде відповідне проведення слідчі дії Державним бюро розслідування, військовою прокуратурою, стосовно в якому стані вони, які були проведені на них заходи під час перебування в полоні. Після проведення експертизи, після проведення вже слідчих дій, ми вже можемо реально розповісти, що відбувалося на цих катерах, що Російська Федерація там робила, і правову оцінку, я впевнений, дасть відповідний суд, міжнародний суд, наш суд, всім цим діям. Я впевнений, що на нашому боці правда, і ми правду цю доб'ємося. Прохід був вільний, і ми йшли до наших портів в Азовське море. І ми ніколи не признаємо, що Крим – це не наша територія. Це була і є наша територія. Азовське море – це є наше море. Керська протока – це теж саме Керська протока наша. Весь світ признав незаконну анексію, і прибережні води Криму належать Україні. Миколаївські десантники протягом тижня відпрацьовують навички на Тернівському полігоні. Військовослужбовці підрозділів частини тренуються і проводять бойові стрільби у складі відділень. За виконанням тактичних задач спостерігали журналісти ЮА Миколаїв. Юрій Маслов потрапив до Збройних сил України 3 місяці тому. Служить в 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді, що базується в Миколаєві. Це його перші навчання. Каже, головне не панікувати. Велика для мене подія сьогодні, трошки тяжко, але я думаю, привикну, буду виконувати. Ну, все буде добре. Сьогодні проходили отак з бойовими машинами, всякими димовими шашками, зі стрільбами. Головне не панікувати. Якщо людина знає, що вона робить, вона ніколи не панікує. Ну, були там проблеми трошки з рацією, але доволі непогано. Як планували, так і ми зробили. Військові навчаються за легендою. Виїжджає підрозділ, на шляху якого перша перепона – спроба цивільних заблокувати виїзд. Командир взводу вирішує цю ситуацію. Колона рухається далі. Проїхавши кілька метрів, саперерозвідники встановлюють, чи є безпечний шлях для проходження колони. З'являється задимлення. Військовослужбовці в бойових машинах мали або пішки долати цю заражену ділянку, або на максимальній швидкості її проїхати. Далі тактична пауза. Військовослужбовці отримують зброю на пункті боєпостачання, споряджують свої магазини, екіпажі бойових машин, набивають стрічки патронами, готуються до виконання вогневих завдань. На вогневій точці відпрацьовували ведення стрільби в складі взводу з двох машин БТР-80, а також спішування піхоти і ведення вогню по противнику. В ході виконання завдань противник був знищений. Спочатку дня у нас відбувались тактичні заняття, це відпрацювання елементів рейдових дій, переміщення визначеним маршрутом і відпрацювання від них. Фіналом сьогоднішнього дня це буде виконання безпосередньо вогневих вправ взводом на вогневому рубежі. Тобто будуть десантники вести вогонь зі всієї встановленої зброї, згідно задуму навчань, вражати мішені на визначених дальностях, відстанях. Тобто ми будемо виконувати ті завдання, які реально стоять перед десантниками. Під час завдань десантники відпрацювали стрільби зі стрілецької зброї, гранатометів, озброєння бойових машин БТР-80. Навчальний процес в частині триває. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання новина випуску. Наступний випуск вмикайте о 17:00. Бажаємо гарного дня.